У ЗОШ номер 6, що у Покровську, діти не навчаються. З 2 листопада, згідно проєкту Європейського інвестиційного банку, тут мав початись ремонт сумою понад 63 мільйони гривень. Згідно договору, роботи тут мають бути завершені до 31 березня 2021 року. Тобто залишилось 4 місяці на реконструкцію будівлі загальноосвітньої школи перших-других ступенів номер 6 під навчально-виховний комплекс номер 3 Покровської міської ради. А згідно календарного графіку виконання робіт, наразі у листопаді вже мають виконуватись роботи з монтажу вентиляції, встановлення вікон, дверей та покрівлі. А що ж насправді? Где у вас сейчас ремонт делается? Где именно? Еще нигде не делают, потому что выносят все. Справа в тому, що терміни виконання ремонту, як виявилось, можуть бути змінені. Немає, бо договір тільки було погоджено Європейським інвестиційним банком, і замовник в процесі наразі отримання дозволу на виконання будівельних робіт. Як тільки буде отримано дозвіл, розпочнуться роботи. Скільки достеменно часу займе отримання дозвільної документації та взагалі такий ремонт, сказати складно. Поки що учні ЗОШ номер 6 відвідують ЗОШ номер 4. Це незручно, тому що коли йдеш і кушати, багато людей та ризик заразитися. Звичайно ж складно. Найскладніше те, що якраз таки є і дистанційне навчання, і навчання в школі. І це не дуже для мене якраз таки комфортно, адже я повинна проходити зі школи і, звичайно ж, продовжуватися навчатись. Тобто у вас є і дистанційні уроки? Так. А які саме? Ті, які не є основним, а саме трудове навчання, мистецтво, креслення також є дистанційним, інформатика. Нормально. Столовка маленькая. Да, ну, плохо там. Ну, в столовке плохо. А у своїй кращій школі? Да. Да. Ну, потому что, наверное, роднее. А коли вам кажуть, коли повернетесь до своєї? Шестой класс примерно. Через года 2-3. Об 11:30 на подвір'ї ЗОШ номер 4 бачимо батьків, що очікують на своїх дітей з першої зміни навчання. Кажуть, що ситуація з ремонтом їх дещо турбує. Да нормально вроде, не жалуемся, нормально все. Только ремонт, вот это вот. Ну, до сих пір не почався ще в 6. Да, и когда начнется, не очень удобно. Слышали, что вроде дети, которые с 6 школы, будут ездить в 9-ю, дети, которые с 4 школы, аж на Гришина. Ну, вроде слышала, что вроде как после Нового года вроде хотят тоже 4-ю школу закрыть. Насколько правда, братом, я ж не знаю. Батьки учнів зазначають, що є вірогідність, що при можливому початку ремонту тепер уже у ЗОШ номер 4 початкова ланка перейде навчатися до дитсадку Чебурашка, також розташованому на Динасі. У дошкільному навчальному закладі цю інформацію заперечують. Отримали таку інформацію, що начебто з 6-ї школи діток у січні місяці будуть перші класи сюди водити. Чи це правда, чи ні? Не знаєте ще? Я не чула такої Такої інформації немає? ніяких коментарів не даю. Що ж стосується відділу освіти, то зв'язати з Мариною Голуб не вдалося. Тому питання початку реального, а не формального ремонту у ЗОШ номер 6, вірогідності початку ремонту у ЗОШ номер 4, а головне – можливості учнів цих двох навчальних закладів Покровська отримувати освіту залишаються невизначеними. Будемо сподіватися, що замовник, тобто відділ освіти Покровської міської ради, якнайшвидше вирішить питання та надасть розгорнуту відповідь і журналістам, і в першу чергу батькам учнів.